Підрізає автівки та їде по зебрі. Такі витівки велосипедистів неподоноки, скаржаться водії. Замість цього чоловік мав би злізти з велосипеда і перейти дорогу, каже пан В'ячеслав. Вони правильно соблюдають, ці велосипедисти. Вони їдуть, ні пішохідний переход, нічого. То на встречки їдуть, їм по барабану все. Однак найбільша небезпека взимку та в темний час доби, вважають шофери. Більшість зараз велосипедів старих і нету світоотражаючих катафотов вот этих всяких. Не видно вообще. Должна быть одежда, куртка должна быть, что это видно, что едет человек. Чтобы горел, горели сзади, видно было, что это машина, что это велосипед. Патрульні можуть оштрафувати велосипедистів за несправний транспорт або ж відсутність флікерів, ліхтаря чи клаксона. А грубі порушення потягнуть і на виправні роботи. Це порушення технічного стану, керування велосипедом у стані алкогольного сп'яніння та порушення інших правил дорожнього руху, які створили аварійну ситуацію. Аби в темряві бути помітнішим, продавці радять придбати світловідбивачі. Вони по 40 гривень. Дешевше – наліпки на колеса. Накладки на спицы, которые то же самое светоотражающие, их много видов цветов, соответственно, более видно будет. От 3-5 гривен выше. 80 гривень вартують велосипедні ліхтарі та клаксони. 110 гривень – середня ціна бокових дзеркал. По правилам, вони повинні бути дзеркала. Тобто, это же ваша безопасность, вы видите, кто вас обгоняет, движение сзади. Вартість велосипедних покришок для зимової їзди стартує від 80 гривень. Желательно брать резину с крупным протектором, то есть такого плана, особенно если это снег. Фахівці радять вожеледицю не сідати на велосипед, проте пан Віталій розповідає, користуються двоколісним за будь-якої погоди. Визиваю його на роботу другий раз і в час ночі, і в два, і в три. Прыгнув, я беру з собою ще фонарь. Якщо ви все ж таки, як і Віталій, плануєте поїздку на ровері, краще одягніть світлий одяг або сигнальний жилет. У темряві його видно за десятки метрів. І будьте обачними на дорозі. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».